Новорічний ярмарок відкрився сьогодні на Майдані Свободи. Придбати тут можна буде не тільки сувеніри, а й продукти. Однак розпочати роботу багатьом завадила стихія. Біля палатки Балаклійського району із молочною продукцією покупців вистачає. Торгівля йде жваво, кажуть дівчата-продавці. Хоча зранку павільйон трохи потріпало, та обійшлося без збитків. Пориви вітру намет витримав. Кажуть, сусідам пощастило менше. Вони просто-напросто тонкі палатки, маленькі. Хитки наметик із сувенірами та ялинковими прикрасами ходить ходором від кожного різкого пориву вітру. Продавчиня Світлана розповідає, зранку багато хто із власників знайшов свої намети біля пам'ятника Леніну. Повалені прикрашені ялинки та декорації ярмарку також подекуди прибрати чи не встигли. Посносила палатки майже всі, ви можете напротив, посмотрите, що вони поубирали. Ну, нічого. Щоб не злетіти у повітря разом із товаром, продавці позакріплювали каркаси наметів цеглинами. Попрацювати у таких екстремальних умовах, за словами синоптиків, доведеться до 14 грудня. Саме тоді вітер вщухне, а от завтра його пориви сягатимуть 17-22 метрів за секунду. Температура по області на завтра очікується вночі 1-6 морозу, в день від мінус 4 до плюс 1. По місту вночі 2-4 морозу, а в день від 0 до мінус 2. На дорогах місцями уже ледиться, хоча істотних опадів не буде. А от 12-го в день сніг із дощем, налипання мокрого снігу та ожеледь. Знизиться й денна температура від 1 до 6 морозу, а вночі від мінус 3 до мінус 8. Сніг із дощем очікується в день та вночі і 13 грудня. На дорогах ожеледиться. Вночі стовпчик термометра подекуди опуститься до 6 градусів морозу, а от в день може потеплішати до 2 градусів. Істотного зниження температури в день до мінус 7-10 градусів можна очікувати лише 14 грудня. Такою ж, за даними Українського гідрометцентру, буде температура по всій території країни, окрім півдня, де до мінус 11 стовпчик термометру може опуститися лише вночі. Денна температура складатиме мінус 2, мінус 7. А от опади залишить Україну в п'ятницю. Оксана Чепуренко, Андрій Домовий, агентство телевидения новості.